Ефір ранкового обозрівателя триває. Спасибі за те, що ви з нами. Щойно долучилися чи продовжуєте переглядати і бути поінформованими, тому що ми – це команда ОБОЗ-ТВ, ранкового обозрівателя, це команда обозрівателя сайту. Працюємо для того, щоб ви знали в будь-якому вигляді, навіть в своїх телефонах, знали інформацію якомога швидше. І тому саме час зараз для топ-5 новин за версією сайту обозрівателя. Отже, ми продовжуємо стежити за тим, що відбувається в Луганську, переворот там. Кремль відреагував на резонансну заяву про Суркова. Отже, в Кремлі заявили, що інформація про підтримку офіційної Москвою глави МВС, так званого МВС терористичного групування Луганська Народна Республіка ЛНР Ігоря Корнета в його конфлікті з ватажком бойовиків Ігорем Плотницьким не відповідає дійсності. З відповідною заявою виступив начальник департаменту управління президента Російської Федерації по соціально-економічному співробітництву з державами-учасниками СНД Абхазією, Південною Осетією Михайло Арютунов. Цитуємо його ТАСС. Отже, це повідомлення невідомо, на чому ґрунтується, сказав представник Кремля. І, власне, ми маємо ще один коментар з приводу цього. Все це виглядить як попытка, скажімо так, змінити там какую-то ситуацию и дополнительно просто завели войска, чтобы там какие-то горячие головы не начудили делу. Зашли, показали силу на всякий случай, чтобы никто не выделывался. Кто будет? Ну, такой же Плотницкий, которого в случае чего, опять же, вот так вот придут с кнутом и пряниками поменяют, если он чем-то не понравится. В Україні відкрили нове кримінальне провадження щодо екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка. Про це повідомляє сайт Служби безпеки України. Зокрема, співробітники СБУ задокументували нові докази причетності Клименка до скоєння злочину, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу. Це державна зрада. Детальніше читайте на сайті обозрівателя. Смертельна ДТП з Найдою. Озвучені шокуючі результати експертизи. За її наслідками було встановлено, що в крові працівника сервісного центру МВС Володимира Найди, який влаштував смертельну ДТП, рівень алкоголю зашкалював. Про це повідомляють в поліції. Так, у його крові було 2,7 проміли. Це в 14 разів більше допустимої норми. Він знаходився на межі алкогольного отруєння. Зазначимо, що Найда зараз арештований на 2 місяці. Кінець епохи. Президент Зімбабве Мугабе пішов у відставку. Отже, Роберт Мугабе, який керував країною 37 років, пішов у відставку. Про це повідомляє Associated Press. Спікер парламенту країни Джейкоб Муденда зачитав зімбабвійським парламентарям листа Роберта Мугабе, в якому той повідомляє про негайну і добровільну відставку. Почувши це, члени парламенту стали аплодувати і танцювати. Ну і зниклий в Києві 16-річний хлопець, знайдений мертвим, є фото. Ввечері 21 листопада в Деснянському районі Києва в каналізації знайшли труп хлопця, який зник 2 тижні тому. Загиблим виявився юнак 2001 року народження. На місце події прибула слідча група Деснянського районного управління поліції. Власне, фото надають наші колеги з сайту обозрівателя. Детальніше про це можете прочитати, звісно ж, на нашому сайті. Ну а ми до нашого наступного гостя. Так, Марино? Так, Вадиме, ми сьогодні говоримо про ДТП. Сталися 2 жахливі аварії. На Чернігівщині так мати з 2 дітьми загинули. І ще одна от сьогодні зранку була новина про нову аварію на Дніпропетровщині, так? От не прокращаються оці всі випадки. Після Харкова здавалося, що вже був такий бум цих ДТП, і це мало якось вирішувати цю ситуацію. Нібито ПДР, так, вони зробили жорсткішими ці міри. Але чогось не сталося. Чого це відбувається, на вашу думку? Здравствуйте. На самом деле, здесь нужен системный подход, начиная от фото-видеофиксации, заканчивая культурой вождения и ответственностью самих автолюбителей. Потому что люди нарушают правила дорожного движения, превышают скорость, брезгуют ремнями безопасности, и оно за собой влечет, соответственно, какие-то последствия негативные. То есть вы думаете, что это только такой людский фактор, так? Ну, я думаю, что в первую очередь, да, это человеческий фактор, но второй, конечно, это скоростной режим, необратимость наказания за там, нарушение правил дорожного движения. Это системно, но на самом деле наша культура вождения в Украине желает быть лучшей, потому что она кардинально отличается от европейской культуры вождения. У нас водители чувствуют какую-то некую вседозволенность.
Они думают, что если они будут чем быстрее ехать, тем они круче выглядят, я не знаю. Ну, как бы немножко неответственный подход, к сожалению. Ну, а чому? Це якийсь стереотип, знаєте, це якась така менталітет такий, чи в чому проблема? Все одно я не розумію, тому що загалом, як буває, так, відбуваються якісь такі випадки жахливі, страшні, і люди, ну, починають розуміти, починають щось на себе дивитись, як вони керують авто, як вони там ці правила дорожнього руху дотримуються. От зараз цього не відбувається. Кожен раз це страшніші випадки, а все одно цього не відбувається. Ну, к сожалению, что здесь, скорее всего, это необратимость наказания. Потому что люди знают, что если они будут превышать скорость, они не понесут наказания, потому что у нас нет регулятора скоростного движения. Да? И мое мнение, что здесь большая часть зависит от культуры. Потому что у нас, как и культура на дорогах, как и культура общества, к сожалению, желает быть лучше. У нас все должно быть как-то относительно. Если у нас культура поведения людей там не всегда на нормальном уровне, то, соответственно, у нас будет и культура вождения не на нормальном уровне, понимаете? Здесь нужен системный подход, чтобы проводили информационные работы, чтобы превентивные работы проводили, чтобы доносили до автолюбителей, что культура и там, поведение на дороге это не просто там какие-то там простые действия, это лицо непосредственно там водителя и представление там всех автолюбителей в Украине в целом. Ну, знаєте, як зазвичай буває, коли щось відбувається отак от погано, ДТП кажуть, що там недопрацювала влада, так? Коли влада починає, наприклад, робити там, от як кажуть, інформаційну політику, ну, будуть більше банерів, наприклад, на вулицях, будуть водії скаржитись, що мені це заважає їхати, тому що я відволікаюсь на певні там великі такі пости, так, про соціальну рекламу. Угу. Може бути таке? Та я думаю, нет, потому что мы сами видим, что у нас рекламы достаточно, и поменять рекламу какого-то бренда на рекламу, там, социальную рекламу на там, правила дорожного движения, да, я думаю, что это гораздо лучше и правильнее. Я бы ввел бы такую вообще политику, чтобы там на телевидении, на всех рекламных ресурсах было там 20% социальной рекламы, потому что человек, когда он видит статистику ДТП, статистику смертности на дорогах там в ДТП, да, он начинает задумываться, что у нас действительно существует проблема такая, да, и он начинает понимать, что когда он там превышает скорость, он подсознательно начинает понимать, что к чему это может привести, понимаете? Ну, але ж треба нам, ви от сказали, немає культури на дорогах теж, так, в українців. Ну, її ж тоді треба чимось виховувати, якимось чином нас ставити в рамки, тому що, ну, дійсно, хороша дорога, хотіли хорошої дороги, чому б не їхати, так? От випадок оцей, який стався на Чернігівщині, там же ж місцеве населення говорить, що, ну, неодноразово в цьому місті траплялися аварії, що вже 27 загиблих на цій трасі, і вони вимагають від місцевої влади якось унормувати це, якимось чином обмежити рух, принаймні, щоб він швидкість не були обмеження, так, і їх дотримувалися. Так, може, тут не тільки треба закликати нам зараз через соціальні ролики до того, що до самосвідомості, відчуття, а потрібно, щоб і влада робила конкретні якісь кроки. Безусловно, что власть является, наверное, первым инструментом, который влияет на, там, на статистику. Да. А какие кроки треба робити? Ну, от, ну, піднімати вот штрафы? В данном случае в Чернігові там нужно просто устанавливать лежачие полицейские, и водители будут задумываться, прежде чем там, перед поворотом, перед перекрестком, они будут притормаживать и понимать, что там какая-то небезпечна ділянка. Це якщо це в місті, а от в даному випадку, так, те, що сталося на Чернігівщині. Ну, це траса. Це траса, там же ж не покладеш поліцейських лежачих, так? Можна поставити дорожню поліцію, яка буде якось контролювати. Але чи дійсно буде це, ну, що вона цілодобово має працювати? Які ще можуть бути інструменти, тому що на якимось чином в Європі менша смертність, на щастя, а в нас чомусь ні. Ну, безусловно, вот, допустим, в этой трагедии, там, да, такая, участок дороги очень критический. Но, опять же, если
смотреть с точки зрения там скоростного режима и почему там происходит ДТП, это непосредственно виноваты власти. Потому что нужно ставить знаки, восклицательные знаки дорожного движения, что это небезопасная делянка, и вешать какие-то бигборды, что на этих местах случаются ДТП, как-то улучшать разметку, освещение этой трассы, чтобы водители чувствовали себя безопаснее и комфортнее на дороге, в первую очередь. Здесь почему есть такие места, там, где больше и больше случается ДТП. Статистика. Дороги смерти, так их да, называют? Какие-то. Потому что местные власти, непосредственно местные власти, они не дорабатывают там безопасно, как бы сказать, не облагораживают безопасность этого участка. Там освещение, пешеходные переходы, когда там пешеходов зачастую сбивают, да, или там светофоры, где они должны быть, и их нету. И это непосредственно вина властей. Но активисты, общественные там, организации, которые занимаются безопасностью на дорогах, они должны показывать властям, что есть такие участки, что с ними нужно работать и доказывать, почему. Ну, тобто це перекладається на, знову на плечі громадськості. Ну, вы знаете, у нас в стране оно всегда перекладывается на плечи гражданского общества, потому что только там общественные организации показывают властям, что у нас существуют такие проблемы. И тогда уже власти начинают с этим работать. Понимаете? Добре, ну а ці от міри, які ввели, так? Які казали на засіданні Кабінету міністрів, Аваков, які провокував, які ініціював, вони є ефективними, на вашу думку? Зниження скоростного режиму, збільшення штрафів? Я думаю, что да, эффективно. Ну, я не совсем там согласен, но... А с чем вы не согласны? Ну, вот, что 10-я причина остановки полиции может быть проверка на состояние алкогольного опьянения. К сожалению, у нас в Украине очень высокие коррупционные риски. И чтобы побороть пьянку за рулем и давать больше полномочий полицейским, я считаю, что это правильно. Я поддерживаю, чтобы непосредственно бороть пьянку за рулем, это... Законопроект, номера не помню, пункты трезвости. Он, как сказать, общественность, полиция и там активисты, представители СМИ. Заблаговременно полиция оповещается, население города там за 3 дня. Это такие чекпоинты на центральных улицах в выходные дни, ночи, там, где будет находиться полиция. И выборочно останавливать автомобили и проверять на состояние алкоголя. Добре, давайте зараз ми прервемо з паном Олексієм, потім ми ще продовжимо говорити про ДТП, про ті норми безпеки, які мають бути на дорогах. Залишайтесь з нами, ми повернемось до розмови.